моя така думка, без цього ніякий інтернет, ніякі речі пов'язані, наприклад, із технічним прогресом, вони не зможуть відняти те, що ти почитав, що ти пережив через свою душу, через своє серце, через те, що яким чином ти це ти ще зустрів. Видали в цьому році і торік краєзнавця. Це лауреати премії ім'я Яворницька. Найбільша наша, так би мовити, премія – це премія Дмитра Яворницького. Ми її вручаємо щорічно на день народження Яворницького в листопаді місяці, на початку листопада. От. Започаткували в минулому році і премію імені Сікорського. Ви знаєте, був Герой України, Петро Тимофійович також Герой України. Сікорський очолював довгі роки, був генеральний директор Переяслав Хмельницького заповідника. От він створив унікальні музеї, які на сьогоднішній день вони розтаскуються. Іде дуже складна робота, пов'язана з тим, от Олексій Олексійович знає, бо він буває часто в Києві і знає ті процеси. Ну, розтаскує. Те, що людина збирала протягом 60 років, накопичувала, робила, воно зараз трошки по-іншому. Але ж ми таку премію започаткували і на базі Переяслав Хмельницького державного університету імені Сковороди вручаємо цю премію у жовтні місяці. Також на день народження Сікорського. Кожноденна робота кожного краєзнавця. Мені приємно, що от пішла людина відставку, там офіцер, приїжджає, консультується, описує. Я вчора розказував, наприклад, які відомі люди звертають у спілку. У нас є група, яка підтримує, яка пише, дає, допомагає, консультує. От, і все, відомі люди звертають. От вони хочуть написати, нема часу. Немає, наприклад, там загружено. Тим не менше, проконсультувалися, ми даємо допомогу, пишемо роботу, тобто накопичуємо і в цьому плані бачимо вивчення рідного краю. Ми бачимо продовження того, що ми будемо думати про те, що якимось чином виховати те покоління, яке нам необхідне, яке буде вільне, яке не буде нічого боятися, яке буде будувати ту Україну, про яку ми мріємо, і не одне покоління інтелігенції і всіх інших мрій, але поки що цього ми не бачимо. Отак ми десь такий девіз держимо. Я тобою живу Україною.